Північний потік-2 – це загроза не тільки європейській, а й американській безпеці. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео під час виступу в Техасі. Він зазначив, що американська газова промисловість може гарантувати енергетичну безпеку в Європі. Зокрема, завдяки розвитку відповідної інфраструктури у Штатах, багатих нафтою і скрапленим газом. Раніше у США почали готувати додаткові санкції через будівництво газогону. Ми бачимо, як у Європі будують газопровід, який поєднає Німеччину з Росією таким чином, що становитиме загрозу не лише для Німеччини, а й для Сполучених Штатів. Та робота в енергетичній галузі, яка відбувається тут, у Техасі, а також у Канзасі та Оклахомі, допоможе нашій дипломатії створити безпечну зону і в Америці, і у Європі.